Один український захисник загинув напередодні на Донбасі. Ще троє поранені. Ворог майже вдвічі порівняно з попередніми днями збільшив кількість обстрілів. 24 рази противник відкривав вогонь по позиціях об'єднаних сил. Неподалік Водяного і Широкиного атакував із БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Поблизу Луганського застосував ще й міномети 120-го калібру. Серед бойовиків двох ліквідовано, ще п'ятьох поранено. Про ситуацію на Авдіївському плацдармі в нашому сюжеті. Авдіївська промзона. Зараз тут епіцентр бойових дій. Бувають простріли. В основному та кожен час-два ведуться простріли. Тому що ми тут. Тут варто бути постійно на поготові. Черговий обстріл може початися будь-якої миті. Пригинайтесь. Тут просто з моста нас видно. Ворог не змусив довго чекати. Пропрацювали ми десь 15-20 хвилин, але після того, як почали переміщатися між позиціями, почались ворожі обстріли. От. Це працює, скоріш за все, протитанкова рушниця стара, але досить грозна зброя. Це автомат, нічого страшного, нормально все. Після кількох десятків ворожих пострілів з протитанкової рушниці починають розриватися реактивні гранати. Кошмарять, в основному бойниці. Бойниці прострілюють, ну і на авось вдруг кого зацепять. Тут вже треба відповідати, тому що слишком обнагліли. Чересчур. Просто коли сидиш, мовчиш, вони ще... Це хуже і хуже і хуже. Нас просять терміново сховатися в укриття. Ну от зараз інтенсивність вогню підвищилася, нас завели в приміщення, тому що знаходитися на вулиці вже стало небезпечно. От, і такий зав'язався бій. Да. Да, б'є. В день це часто? В день, ну до цього якось не так було. Це ось, де. Пару днів взагалі не було такого. О, проснувся. Зігрівся, тепло він став. Я не знаю, отогрівся чи що то, чи патрон знайшов. Бійці кажуть, краще так, ніж повна тиша. Вона до межі напружує нерви. Тиша найбільше напружує, тому що ну, не знаю, що вони там задумали і що вони взагалі хочуть робити. Дочекавшись припинення ворожого вогню, вояки виводять нас із небезпечної зони. Оборона Авдіївської промзони триває. Руслан Сміщук, Дмитро Раскольников, Анатолій Воробей. Новини телеканал «Інтер».